President Zelensky, it's great to have you on 60 Minutes. Thank, thank you for making time for us. I, I think you're just about the most admired political leader in the world right now. Do, do you have moments where you stop and think, how did I end up here? Do, do you believe in destiny? Uh, uh, tosh, uh, popularity, Тому що я знаю, яка ціна у цій популярності. А ціна це війна. Війна, результат якої ми знаємо. Світ знає і завдяки до речі, і я тобі вдячний і всім іншим журналістам світу, завдяки яким а, світ знає, а, що таке війна, і скільки горя вона принесла в Україну Україні, українцям. Тому я не очікував точно такого. Результату. Я на цьому місці, я думаю, що на моєму місці будь-який президент, якого обрав би народ України, саме повинен був бути, бути таким, бути з народом, і я впевнений, що саме так діяв та чи інша людина. Це щодо популярності, чи я вірю в судьбу. Я чесно кажучи, дуже вірю в людей, незважаючи на те, що політика трішки знизила, чесно скажу, мою віру в принципі в людей, тому що політика б'є по вічним цінностям, а тим, які я завжди шукав і знаходив в людях, і потім намагався завжди такими людьми оточувати себе. Щоб жити серед людей з принципами, політика знижує відношення до, до людей, тому що в політику попадають люди не з найкращими цінностями, але тим не менш я завжди вірив саме в людей, і вірив, що люди спроможні на все. До речі, народ України це і показав, об'єднавшись і зміцнивши нашу державу. Містепрезидентюатаґ набованфораша репорт седжест. Це не так багато. 10. виходить, це 10 людей хочуть цього. Тому це не так страшно. Я думаю, що у президента Російської Федерації набагато більше проблем, судячи по а, тому по відношенню всього світу до їх політики. Тому. Я думаю, що те, що пережили всі ми і переживаємо зараз, коли люди сидять в підвалах, коли людей катують в колодязях, їх знаходили українці. Я думаю, у мене більш-менш ситуація не така страшна. Мені страшно за, за наших людей, і страшно особливо за ті сім'ї, які втратили близьких. Я вважаю, поки у тебе є сім'я, і ти не втратив близьких людей. Немає нічого, що не можна виправити, і немає нічого супер страшного. Ритерні uh, Russia first invaded, I think the words you used when the US offered you an escape path were I need ammunition, not a ride. Why did you decide to stay? Я чесно кажучи, навіть не вагався. Я навіть не думав, що до мене будуть такі пропозиції. До речі, згідно протоколу, так такі пропозиції були від зовнішніх, від партнерів. Я думаю, що це, це пов'язано з тим, що це нормальна ситуація. А також і всередині у нас в державі мені говорили люди з безпеки. Ну і з інших а, таборів і політичних, що це треба, тому що Україна може втратити, а, в принципі, інституціональність, якщо не буде президента, і тому я повинен поїхати в безпечне місце якесь, виїхати краще. А, тож. А... Да, по тому, що можна втратити а, президента а, через те, що буде окупований Київ, окупована буде столиця. Тож потож тому, тому, тому було дійсно багато різних пропозицій щодо security а, measures. Да і тим не менше, я я я навіть не думав про це, щоб їхати. Я розумів точно, що що це точно. Не дасть міцності нашій державі, як так лідер їде, і навіть якщо так хтось робив раніше, і навіть якщо так каже всі вся безпека твоєї держави і керівництво безпекове, і навіть лідери інших країн, я повинен діяти, як я вважаю. І мені здається, що це був правильний вибір. Так мені здається, напевно. Я просто не знаю, як би було по-іншому. Юмейнопі фімілі витепрін інглиш те the hour, Cometh the man. And it feels like that applies to you now. Ну, я частково на це питання відповів. Що вважаю, що на моєму місці будь-який президент повинен був, повинен був так само діяти. Я не знаю. Мені здається, що на це питання мені соромно самому відповідати. Я думаю, що на це питання повинні відповідати хтось і повинен точно відповідати суспільство. І найважливіше на це питання зможе відповісти час. Час точно відповість, тому що тільки з часом ми зрозуміємо всі деталі цієї війни. Коли ми переможемо, ми обов'язково переможемо. Наш народ заслужив на цю перемогу. І тому саме час відповість, як все це було, деталі. Started, and we visited Bucha yesterday. Um, when you went to Bucha, I, I think what you saw clearly cut you to your core. do you have any doubt that what has happened there and in other parts of the country, these are war crimes committed by russian forces? Відчував бажання, бажання помсти, це перше відчуття. А потім, потім спадає емоція, така емоція, зла емоція, але вона абсолютно реальна, я її не скривають цю емоцію, а потім приходить нерозуміння. Другий етап нерозуміння просто як можна так ставитись до людей в цілому до людства, як можна так робити, як можна було закатувати таку кількість, як можна ставитись, навіть якщо ми ворог і вони вважають нас ворогом, то при чому тут цивільні люди? Якщо ти військо вважаєш ворогом? І якщо ти кажеш і завжди Путін казав, і всі вони казали, що це якась військова операція. Ну точно не проти людей, вона точно не проти мирних людей. Принаймні, вони про це говорили всьому світу. І навіть якщо ви це робите, і навіть якщо ви знайшли в собі сили це робити проти військових, так відробуючи їм кінцівки, навіть там же, відрубані голови були. Тобто випадків було багато різних, і ти не розумієш, чому до цивільних. І навіть коли ти розумієш, що серед них багато палачів, які це робили з цивільними людьми, і тут приходить той момент, коли тобі здається, ти все зрозумів, що вони хочуть знищити тебе і твій народ, і ти тут знову не розумієш чому. Тому що, коли ти на вулицях бачиш трупи їх солдатів, їх військових, яких вони залишили і кинули. І тут знову, знаєте, ця синусоїда, і знову від цього розуміння. І аналізу, ти знов впадаєш в таку яму нерозуміння, а як ти своїх залишив, яким би ти не був, і кого б ти не важав ворогом, і як би ти людей не катував, а як же ти кинув своїх? Ти з ним йшов, ти з ним там палили цигарки, вистріляли, виїли, ви там спали, ви, ви наступали. Ми для вас ворог, окей, а він хто тобі? Як вони кидали людей? Вони ж їх не ховали, вони їх не забирали. Вони поранених не забирали. Вони не забирали своїх поранених. Вони бігли. І тому ти, вся ця, знаєте, вся ця смішана така, смішана така реакція від ненависті, нерозуміння і від того, що ти розумієш, що це. Просто е, трусливі варвари. Саме таке слово сполучення. Вони кидали своїх людей, щоб унести пральні машинки із домівок, щоб унести телефони, якусь, якусь, якийсь одяг і кидали своїх поранених людей. Ось такі емоції. I can see your eyes almost welling up, you know, that there is clearly emotion when it comes to this. Is it hard as a political leader, because you don't, you don't want to show weakness, but you also do want to be human still. Absolutely. I'm not afraid to show weakness. When I see the number бачу що and see someone, I see щоденно бачу of person they are, I Я ніколи не говорив. Я навпаки говорив, що, будь ласка, я хочу розуміти, що відбувається, і мені передають ті чи інші матеріали, сфотографовані або що відбулося, або знайдені братські могили наших людей, скинутих людей, там, де тисячі людей. Я бачив бачу все це, тому що я точно хочу розуміти. Розуміти до кінця, що відбувається, і, і чесно пережити. Все це пережити разом з ними. Все одно мені не буде так боляче, як було їм, і точно не буде так боляче, як більше ніж їм, навіть які пішли в інший світ, боляче їх рідним батькам, які залишились на цьому світі. Їм дуже боляче. Тому проявити слабкість, просто вона уходить з щоденними фотографіями, відео з щоденними такими випадками. Людина звикає. І тут ви праві. Можна втратити людяність. Я е, хочу не втратити її. Дуже хочу не втратити, тому, тому і дивлюсь, і все це проживаю. Але тим не менш, ти звикаєш до цього. Це погана історія. Бо звикати до війни точно найгірша звичка. Це вистає um, heavy topic. Maybe if we can go to something a bit lighter, and uh... Sort of your career prior. Um, did did you set out? I mean, when you first decided, okay, maybe I can be president, was there part of you that thought ah, we'll try this for a bit of fun? Or from the outset, you thought, no, I must change this country? Я ніколи не жартував з цим. Я набагато тем жартував. Повірте мені, у мене багато років за спиною цього досвіду. І, але я не жартував з тим, що я йду в президенти. Я не збирався йти в президент, і це не була ні моя мрія з самого початку думок таких не було. І навіть коли багато людей навколо мене говорили, що нам здається, що у тебе є шанс, тощо, тож спробуй і піти, і ми тебе будемо підтримувати. Я до цього серйозно не ставився. Тобто це не є моє бажання, і, як то кажуть, мрія з дитинством. Абсолютно, ні. Це вийшло, тож, все вийшло, вийшло випадково, в якийсь момент. А, ну, просто а, дуже складно, тобі хочеться змінити державу. Людям хочеться змін. І нічого не міняється. І навіть те, що війна на сході, і навіть те, що. У нас відняли якісь території, деякі території, і все одно нічого не змінюється всередині. Держава розколота, політики її з'їдають. Корупція тощо, тобто навіть війна з Росією по 2014 року не об'єднали державу. Навіть це не відбулось, тому що постійно люди займаються всередині держави, займаються. Скажімо так, я я вважаю, що це люди займаються корупцією, а деякі кажуть ні, ні, це так називається бізнес. Саме так бізнес в політиці він у всьому світі існує саме в такому форматі, і це ну не дуже приємно про це чути. І ти дійшов до деякого рівня в своєму бізнесі, і в своїй кар'єрі, і в своєму соціальному статусі і в людському відношенні до того, що ти думаєш, послухай. Я люблю цю державу, я люблю Україну, я хочу тут жити. Я хочу прожити тут життя. Я хочу, щоб мої діти тут навчалися в університеті, онуки тощо. І, але так нічого не відбувається, нічого не працює. В, в плюс, мало того, є постійні питання. тому я, Або ти залишаєшся і щось змінюєш, спробуєш змінити. I feel like what made you a success as an actor and a comedian is, in some ways, a bit of the secret as to why you're so popular as a, popu as a politician because you've got this charisma and ability to win hearts and minds. Do you feel, in some ways, that your former career? Has actually been a a really good training ground for what you're doing now? Ну, я впевнений, що так. По-перше, я хочу сказати, що мене любила аудиторія, яка дивилась мене. І дивилася мої роботи, тому що було багато, багато справжнього зроблено. Це не тільки комедії, були зроблені і комедії, і сімейні і сімейне кіно, і були драми. Багато всього було спродюсовано, спродюсовано. Багато було різних робіт зроблено і вчинків, я вважаю, і люди підтримували і це спрацювало. Якщо питання в тому, чи. Чи цей досвід, чи правильно я зрозумів питання, чи цей досвід допоміг мені, коли я став президентом? Так я завжди був правдивим з людьми. Я я вважаю, в принципі, те, що я робив в своєму бізнесі, в тому, що я завжди робив правдиву історію. Якщо відносини вони реальні, якщо біль, то біль, І якщо це сміх, він повинен бути найкращим. Треба робити якісні речі. І в усьому треба, щоб була людяність. І вона, вона природня у мене. Я просто, як я вам казав, я люблю людей. Я на самоті не дуже люблю бути. Мені подобаються, в принципі, люди. І знаходити серед них талановитих це велика мрія була завжди для мене. І я думаю, що все це моє відношення до, до людей, воно передалося і передається, бо є це найголовніша цінність, і цю цінність я не змінив як з минулої роботи, так і зараз. Так, я дійсно завжди багато працював. Те саме відбувається і в політиці. Я завжди працював без вихідних, завжди працював зранку до вечора або до ночі, тому що мені цікаво. І навіть та частина роботи, в будь-якій роботі, є фрагмент, коли ти щось. Робиш щось креативиш, а є просто робота така, ну, як скажімо так, не творча, але її треба виконувати такусь будь-яку роботу. Я, я завжди хотів виконувати і бути номер, номером один в тому, що я роблю. Я не впевнений, що так було завжди, чесно скажу відверто, але я дуже старався. Back to the, the current situation, you've said that you're 99.9% .9 sure that Putin thought he, he'd be welcomed with, you know, flowers and smiles when, when the Russian forces invaded here. Do you think he's delusional, or perhaps insane, or, or both? в тому, що він той, його зробили, І ким його робить багато хто і багато що робить його. Тим спочатку не зробили таке інформаційне поле у своїй державі, закрите інформаційне поле без вільної думки і свободи слова, де є тільки одна думка. Вона про власна, вона зрозуміла і в цьому в цій інформаційній. Як то кажуть, кімнаті вони знаходяться вже давно. Причому вони зробили це для суспільства і самі себе туди затягнули і там знаходяться. І в цій в цьому в цій кімнаті інформаційній, закриті вони отримують інформацію, яка подобається, чи має бути подобатися подобатись їм. Тобто воно вже спрацювало і на них самих. Тобто і і далі все ця все ця машина далі працює далі суспільство їх яке завжди було сусідами з україною воно попало також в цю інформаційний цей простір і вони нас ненавидять через те, що їм по телевізору кажуть, що нас є за що ненавидити, що ми якісь там радикальні люди тощо, що ми над з знущаємось, і ми воюємо. Вони навіть не зрозуміли, що вони повірили в те, що ми з ними воюємо. І навіть вони не вийшли на вулиці і не, поба... не подивилися, чи їздять у них танки, як у нас по вулиці. Ні, там нічого немає. Там немає пострілів, в Росії немає ніяких танків. Ніхто їх не взбідриває. і нічого такого не було. Вони прийшли на нашу землю, але вони не готові навіть подивитись, що на вулицях подивитись в дзеркало, зрозуміти, хто вони, просто вийти за межі цього інформаційного простору, подивитися справді в очі, почитати окей, не українські канали, окей, окрім російського, будь-які інтернет-видання будь-якої країни в світу. На сьогодні можна вже говорити будь-якої країни світу. Раніше вони говорили, що це тільки Сполучені Штати Америки, потім вони казали, що це Британія. Потім вони сказали, що це всі так за океаном кажуть. Потім вони сказали що Канада, Австралія, Нова Зеландія. І цих країн ставало все більше, більше, більше і більше. Потім Європейський Союз, вся Європа. І зараз всі проти них. Так в цьому і сенс, найголовніше не всі проти них. Просто ніхто більше не підтримує їх. Світ не проти. Всіх людей в Росії це не є правда. Світ не сприймає більш політику Путіна, світ не сприймає просто диктатуру, світ пройшов все це. Давно пройшов все це в наших державах, в більшості держав світу, коли вони були у тому чи іншому складі, в складі тієї чи іншої імперії. Світ це прожив. Це як стара гумка. Да? Все. і вже можеш ти можеш її викинути вже. Ти світ її переживав, все. її вже не існує. Нічого нового в цьому немає. А ні, ти підбираєш цю гумку і даєш людям, щоб вони знов цю інформаційну політику, щоб люди все це знов переживали і, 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 і знов вірили, що от саме так ми готові закритися, весь світ проти нас, захід проти нас. Ми просто захищаємо свої цінності. Це не цінності вбивати людей. Захоплювати чуже, катувати людей. Це ніякі нецінності. Тому я не впевнений, що вони там збожеволіли, Том, якщо відповідати на твоє питання. Я не впевнений, що вони збожеволювали. Я не думаю, що так легко просто сказати, вони, вони вже не при чому, тому що вони збожеволіли. Це вже віддають накази не вони, це вже інші люди, це вже вони не зовсім адекватні. Я вважаю, що вони розуміють, що вони роблять. Вони зробили цей світ, якому їм комфортно, і в ньому вони вбивають нас. І нікого не приймають. Нікого не приймають, якщо у когось інша думка. Тобто, це вбивство іншої думки. the people is бучі unimaginable. Do you think this is part of Putin's strategy? So many of their attacks, it has nothing to do with gaining territory, it's about terrorizing your people. Я впевнений, що це частина їх тактики, тому що залякування вони з цього почали. Були ракетні удари. Це частина залякування. Вони вдумали, що ракетні удари, і всі люди побігуть. І так і було. Частина людей дуже боялись, почали евакуйовуватись. Були а, трафіки, кидали машини, тому що пального не було, але більшість людей. Зміцнилась і об'єдналася. Як я сказав, навпаки, все це об'єднало людей. Вони залишились. Тоді вони почали робити інші кроки. Вони почали окуповувати міста і думали, що їх будуть чекати люди з квітами і. і... І потім вони побачили, що люди їх не чекають, і точно не з квітами з палками, зброєю з, з будь-чим. Ну, точно не з квітами. Люди точно їх чекали з запитаннями для чого ви сюди прийшли. На що що ви від нас хочете? Вам потрібні гроші? Заберіть гроші, їжу. Що вам потрібно? Заберіть і йдіть своєю дорогою. Ні. Вони хотіли їх, це був другий етап, вони хотіли окупувати міста і частину міста вони окупували, але потім вони зрозуміли, що можна окупувати домівки, можна окупувати дороги, пам'ятники, владу місцеву, можна окупувати людей неможливо. Людей неможливо. Неможливо це зробити. І коли вони це зрозуміли, вони почали знищувати вже цих людей. Ось і все, це така операція.

their safety. And, and and, do you feel almost any guilt for the fact that they are in more danger? Так, ми розуміємо. І отримуємо ту чи іншу інформацію щодо небезпековості цієї ситуації. Але а, це моя сім'я. Так, я вважаю, що це, в принципі, а, слабке місце моє. І тому а, вони мають на окремі заходи безпеки через війну і через на, всю цю ситуацію. Are you FaceTiming your children every day? Ні. Ні. Немає можливості. Через заходи безпеки я не маю можливості. You, you haven't been able to speak to them at all? Да, ми спілкуємось. Ми спілкуємось. And And so When you talk to your children, I mean, do you try and keep it lighthearted or, or do they want to know about what's happening with the war? Вони все розуміють. Вони повинні все розуміти. І мені для цього не потрібно їм щось розповідати або навпаки про щось не згадувати спеціально. У нас відкрита демократія в нашій державі, і така сама демократія, навіть більше демократії, і ліберальність у нас в сім'ї. Тому я завжди відповідаю на їх запитання, намагаюся завжди відповідати, абсолютно відкрито і чесно. Вони самі шукають в інтернеті і знаходять, що відбувається. У них на різницю з дітьми, які в Російській Федерації, у них доступ є до будь-якого. Uh, Будь-якого засобу масової інформації вони вміють читати, і слава Богу, вони бачать, і слава богу, вміють аналізувати. І ніяких секретів немає. Ну і моя дружина, вже ж вона їм розповідає все, що відбувається. Вони точно знають, з ким ми воюємо, проти кого ми воюємо, за що ми воюємо, і точно знає, що ми переможемо. коли ви ферст хагбе он родиною? Not a problem sir. Um, you've mentioned there the internet and the information that you, your family is getting. Um, I think you're very prolific on social media and have really connected not just with your people but the international community. Do you think Western countries would have come to your aid as much if you hadn't been able to to get the message out there as widely as you have? Я думаю, ми а, просто це. Сучасні інструменти, це, це сучасна зброя, позитивна зброя, інформаційна зброя, яка не забирає життя, а просто доносить правду, і це зброя, з якою ми е, боремося. Ми використовуємо ті чи інші засоби масової інформації, але використовуємо, щоб донести свою інформацію. Люди самі аналізують те, що ми показуємо. І в сучасному світі інформаційна війна вона не менш важить ніж озброєна війна. Так, без цієї зброї, без інформації, без соціальних мереж, я впевнений, що люди за океаном в інших державах не знали би всю правду і не знали би до кінця, що відбувається. Це дійсно найпотужніша комунікація, яка повинна бути присутня в, сьогодні, в сьогоднішній політиці. Це те, чого я добивався з першого дня, в принципі, і свого президентства, незважаючи на те, що тоді не було повномасштабного вторгнення. що Максимально відкритись. Люди повинні розуміти, хто ти і за що ти борешся, які у тебе принципи, які у тебе цінності. Тому що одна справа, коли йде рекламна кампанія, як завжди, тих чи інших політиків обирають: я вам обіцяю, а далі три точки або дві точки, і люди кажуть, що вони обіцяють. А потім воно все кудись здівається. Навіть коли ти не можеш щось виконати, що ти обіцяв, люди повинні розуміти, чому. А значить, повинні бути. Бути і з тобою, і в твоєму житті повинні бути присутніми, ось для чого мас-медіа, ось для чого соцмережі Тощо я не хочу. Я хочу мати право а, мати свою якусь свій власний час, коли нікого немає. Так, я дуже на це розраховую. Без цього дуже складно, скажу відверто. Але сьогодні війна, і зрозуміло, що люди повинні розуміти, чим займається президент щоденно. Він воює, що він для цього робить, і люди за кордоном, які нас підтримують, а партнери повинні також розуміти, що відбувається, як ми боремось. Your speech to the Australian Parliament, you spoke about you know, the importance of I guess smaller кантері to у бігані кандидати. I couldn't help but think there was a bit of a subtle message there for Australia in particular. effectively, that if we stand back and let Russia bully you, then Perhaps, what message does that send to China in, in our region and, and, and Australia's national safety? Я хочу сказати, що був результат в цьому зверненні. Люди мене почули. Люди, по перше, як я вам сказав до початку нашої програми, мені здається, в Австралії саме такі люди, яким не все одно, які реагують на все, що відбувається, і наша відстань вона набагато скорочена. Насамперед, ми набагато ближче один до одного. Після виступу в парламенті я вважаю, що ця відстань ще скоротилася. Ми майже. Же ми майже вже обіймаємо і скажу вам відверто, тому що я. Нам був з проханням виступив. Нам не вистачає важкої техніки, броньованої техніки, щоб знов таки, щоб себе захищати, тому що, наприклад, в Маріуполь, щоб добратися туди, нашим військовим броньована техніка потрібна, щоб просто приїхати туди, щоб просто розблокувати, розблокувати наше місто, і у нас замало такої сучасної техніки, скажу відверто. Після звернення в парламент Австралії нам допомогли допомогли з цією броньованою технікою. Постачання почалось і з іншою технікою також. І я хочу за це подякувати. Подякувати ну дійсно гарний приклад, тому що ви бачили, я виступав в багатьох парламентах, і декілька країн дійсно відругували дуже швидко. А декого ми ще очікуємо? I think for Australians, conflict like this can sometimes конфлікт hard to get their heads around because it is so far away. But... Somewhere like Mariupol, which is, you know, almost wiped off the map, it's the same size as our capital city, Canberra. Uh, I just wondered, do, do you think people overseas truly understand how horrific the situation is here right now? The do they don't understand? The do they don't understand? Taking into account that we have detailed data and people themselves are studying and people not all exactly. Людям не все одно, що у нас відбувається на 100%, але на 100% зрозуміти, що відбувається, і їм складно. Неможливо відчути біль, поки ти не втратив когось своїх. Неможливо відчути біль від поранення, поки ця куля не прилетіла в тебе. Я нікому не бажаю цього. Я просто хочу сказати, що саме, саме так всі, всі все відчувають. Я, я, я в цьому впевнений. І тому. Питання не не питання. Тут вже навіть питання не відстані. Немає різниці: декілька тисяч кілометрів або тисячі кілометрів. Якщо ти не присутній в цій державі, складно. Мало того, я вам скажу, навіть у нас. Люди в містах, наприклад, на західній країні, яким боляче за нашу державу дуже сильно, але їм відчути, що відбувається в Маріуполі, складно тільки після того, як Маріупольців приймає якесь місто на західній Україні, наприклад, там Закарпаття, приймають Маріупольців, які переїжджають на Закарпаття, і вони в деталях починають говорити, що відбулось. І хоча люди і, і це по-іншому сприймається, і хоча ти вчора ще в новинах все це чув. Але від людини, яка це пережила, отримати цю інформацію, це по іншому б'є. Б'є і по мозку, і в серце, і тобі становиться дуже боляче. Is the danger here that the longer this conflict goes on, the, the more likely it is that Putin will, Путін think, almost just try and slowly Bleed your country to death. Вона дуже велика. Перекриті сьогодні всі порти, заблокований морський шлях, заблокований для експорту нашої харчової продукції. В цілому харчової промисловості, в цілому нашої металургії. Це не просто ризики. Вони вже пройшли. Ризики пройшли. Сьогодні це велика буде трагедія щодо харчової безпеки Європи і в принципі світу, і Азії і країн Африки, там де Україна завжди була гарантованим надійним партнером. Велика проблема: цінова політика буде висока на харчову продукцію. Ми можемо втратити мільйони десятки мільйонів тонн врожаю, який вже зібраний, і Росія не випускає поки що. Не випускає ті чи інші кораблі, не впускає і не випускає. Вони контролюють Чорне море. Але тим не менш, ми хочемо розблокувати ці шляхи і мати можливість все ж таки не спричинити, не дати Росії спричинити іншу кризу. Тому що після енергетичної кризи, за якою стоїть їх рішення, яка була в цієї зимі, зараз буде харчова криза, і вона точно буде. Це 100%. Не 90, не 95%, 100% у нас вона буде, якщо ми не зможемо а, наш врожай доставити в країни Європи до портів європейських, а далі в інші, в інші держави. <кій> тому сьогодні ми боремось. Росія ми повинні також розуміти з вами прекрасно це розуміє. В цьому і цинізм цієї ситуації, в тому не через те, що війна, а через те, що окрім війни. Ми вони б'ють і по а, залізної дорозі, і вони б'ють по іншим шляхам. Вони ракетами б'ють по мостам, знаючи, де ці переїзди, як їде той чи інший наш товар на експорт. Тобто вони хочуть просто ну повністю повністю заблокувати економіку для нашої держави. seriously do you take Putin's threat That he would, that he would use nuclear weapons. Я можу констатувати, що відбувається у мене в державі, і згідно цієї констатації, зробити висновки. І нехай кожен, хто нас дивиться, зробить свої висновки. Тому що я вважаю, все ж таки розумна людина людина вона може аналізувати це набагато краще ніж нав'язана та чи інша думка. У нас дуже розвинута атомна генерація атомної електростанції в Україні. Ми дуже потужні. І коли захопили вони спочатку Чорнобильську атомну електростанцію, і після цього, без будь-яких технічних умов, вони хотіли вибити всіх наших технічних працівників. І... Навіть не розуміючи, що з цим робити. Після цього вони захопили Запорізьку атомну електростанцію, найбільшу у Європі. І коли вони її захоплювали, вони із танків, з іншої броньованої техніки, вони конкретно стріляли по ядерним реакторам. Вони стріляли по атомній електростанції. Так, вона там захищена тощо, але все це тощо. Стріляли із танків ці чеченці, інші їх бойовики, і їх армія, військові. Вся ця бригада. Вони заблокували її і просто по ній стріляли. Вона в шість разів більше ніж Чорнобиль. Тобто, це шість Чорнобилів, конкретно шість Чорнобилів, і все це під всі ці підтвердили. Навіть МАГАТЕ, які не дуже хотіли спочатку підтверджувати, вони підтвердили, що це небезпечно, це просто небезпечно для усієї Європи. Тобто проблеми, м'яко кажучи, навіть, я думаю, люди розуміють, що не можна використовувати слово проблеми, тому що це смерть. Смерть могла б прийти просто в усю Європу. В усю абсолютно. І цим людям все одно, Тобто вони так діяли. Давав їм хтось там наказ саме діяти, так, стріляти по ядерному блоку. Або ніхто не давав, а, але точно був наказ захопити атомну електростанцію. І, Розрозуміти, що якщо людина дає наказ захопити, але, наприклад, не говорить стріляти, відповідальність все одно на цій людині, тому що вона так керує цими бандитами. дає можливість їм, а, незважаючи ні на що, незважаючи на будь-які норми безпеки, так, так жити дає їм цю можливість. Тож ви не можете очікувати від цих людей, від керівництва Російської Федерації, як політичного, так і військового, що вони не будуть використовувати ядерну зброю. Або будуть може бути так, як було у нас з атомною генерацією. І тому я просто роблю висновки, що на ваше питання я не можу сказати 100%, що ні, вони не будуть використовувати або вони будуть. Тому що іноді, мені здається, вони щось використовують, навіть не розуміючи результатів, або розуміють результат, але їм все одно. Ну ви ж знаєте прекрасно, найгірші люди, яким все одно, це найгірші, це навіть не ворог. What does victory look like for you? Просто повернути своє, просто спокій на нашій землі. Просто люди, щоб наші повернулись до себе. Нічого зайвого не потрібно, ніякі не потрібні зайві речі, зайві гроші для нашої держави. Нічого зайве нам не потрібно. Ми хочемо забрати своє і навіть не забрати, як я правильно сказав, просто повернути. Люди хочуть приїхати до себе. Якщо б ви запитали людину, яка сьогодні знаходиться, наприклад, в Німеччині, в Польщі, в Румунії, в Британії або ще далі поїхала людина. Чи вона хоче залишитись в тій чи іншій державі, або вона хоче повернутися до себе, додому в свою Волноваху, в свій Маріуполь, Харків, в Запоріжжя. Я впевнений, що більшість людей скажуть, я хочу додому. Я хочу додому. Виглядає перемога саме так. Перемога виглядає комфортно, коли ти вдома зі своєю сім'єю. Все дуже просто. І коли у тебе забирають саме це, саме це, такий момент. Ти розумієш, що ось вони справжні цінності. Але в цій відповіді можна додати частково ще відповідь на твоє питання, яке було до цього, чи можна оцінити щось на відстані, повністю розуміти біль цієї держави. Ні, так само, як і всі ми до початку цього повномасштабного вторгнення не розуміли. Ось такі цінності, що таке твоя квартира, і що таке твоя сім'я. Просто поруч. Просто рядом. Просто тут. І всі цілі, і що це найголовніше so much.